Назовіть хоча б три аргументи на користь того, що до вас треба їхати. Перший аргумент – багата лікувальна база місцева. Тобто мало є в санаторії в країні, які би могли славитися чотирма місцевими лікувальними факторами, які є в нас. Ми маємо чотири місцевих лікувальних фактори, на яких стоїть наш санаторій. Тим багате наше село Конопківка. Маємо місцеві сірководень, який застосовуємо у вигляді сірководневих ванн. Другий наш такий потужний місцевий фактор – це болюсотерапія, то є аплікації місцевої голубої глини. Третій потужний фактор – це сульфідно-гідрокарбонатне торфоболото, який теж ми застосовуємо у вигляді аплікації. І четвертий наш місцевий фактор – це водичка натрій-хлоридна йодобромна гідрокарбонатна по типу морж. Оті чотири місцевих фактори – це перші такі з аргументів важливих. Мало який санаторій може похвалитися, щоб мати аж чотири. Більшість санаторіїв мають 1-2. Перший раз знаходжуся в санаторії, мені дуже сподобалося. Дуже гарне відношення колективу, який тут працює, відношення лікарів, які тут надають консультації, і особливо ці процедури, які назначають, дуже вони, на мій погляд, корисні, дуже хорошо люди їх сприймають. Мені подобається, і воно допомагає. Треба просто частіше їздити, а то так через рік їздити. Треба хоч кожен рік їздити, ну що дає. Мені вже 68 років, я тут був вже 4 рази, вже нормально себе почуваю. Що вам найбільше сподобалось, розкажіть? Напевно, ванни сірководні, грязьові ці всякі процедури, масажі. Досить гарні тут процедури і досить добре тут. Хороший персонал, обхождение потрясающее, очень вкусная еда. Дети очень переборчивы в еде, поэтому должна вам сказать, что здесь никаких претензий, только положительные результаты. Огромный спектр оздоровительных каких-то мероприятий, которые дают возможность поднять иммунную систему нашим детенышам. Потому что мы приехали из Киева, там у нас был карантин, у нас иммунная система у ребят ниже положенного уровня. И здесь как раз вот у них прекрасная солевая комната, галотерапия, у них эти ароматерапии, своя прекрасная аромат, соляные растворы, которые вычищают как бы все плохое с организма. Поэтому мы получаем удовольствие, когда мы здесь. Для мене і для моєї подруги ми приїхали разом. Відпочинок і лікування дуже гарне і ефективне. Номер у нас гарний. Ми приїхали вдвоєм. І номер теплий, пластикові вікна, чисто, кроваті гарні, у кімнаті є телевізор, холодильник, електрочайник. Гарно, уютно, тепло. Приїжджаємо сюди вже не перший рік. Дуже задоволені взагалі всім обслуговуванням, лікуванням. Така чудова лікувальна база, ну, дуже рідко зустрічається у нас на Україні. Thank you.
акцент переваги над іншими санаторними закладами я б назвав з'єднання переходами всіх корпусів нашого закладу. Це великий плюс, адже санаторне лікування – це в основному лікування тепловими, водними факторами, де не дуже позитивний є вплив, якщо пацієнт після теплового фактора виходить на вулицю, де може бути холод, вітер, де в деяких санаторних закладах між спальним корпусом чи їдальною потрібно йти відстань сотні метрів, десятки метрів і так далі. У нас цього немає. У нас всі корпуса, що адміністративний корпус з бухгалтерією, інженерними службами, кіноконцертний зал, поштове відділення, їдальня, бювет з лікувальною водою, спальні корпуси, лікувальний корпус – все з'єднано переходами, які взимку опалюються. Тобто людина може в будь-яку точку добратися нашого закладу, не перевдягаючись, не перевзуваючись, не беручи зонтика і так далі тому подібне. Чи лише за здоров'ям приїздять до вас ваші пацієнти? Можу сказати впевненістю, що не лише за здоров'ям. За здоров'ям, звичайно, в першу чергу, але для того, щоб свою красоту, молодість покращити, у нас є перелік певних процедур, які можуть пацієнтки вибагливі за проханням і за якимись пропозиціями відповідними пройти. Тому косметологічні процедури, звичайно, до послуг є. Ми вже були в кабінеті, бачили процес роботи. Можуть собі додати засмаги, для цього є і відповідні сауна, і інші обладнання. Тому стан здоров'я і молодість, стан шкіри своєї, і загальне самопочуття, і, власне, зробити собі як для жінки, просто приємно. Індивідуально підходимо до людини, які в нас є проблеми, і стараємося їх вирішити. Оцим комплексом лікування весь арсенал того всього є, більше 100 різних процедур. Тобто їх можна зміксувати залежно від кожної людини, тобто немає ніякої не механіки, нічого. Тобто міксується, тому що всі люди різні. Ну, в першу чергу, принцип не нашкодити. Тобто, то, що ми допоможемо, однозначно. В якій мірі ми допоможемо? Чи ми допоможемо, ну, якщо так в відсотковому плані, так, на 5%, на 10%, на 15%, на 20%? Тобто це вже залежить від людини, яка в неї стадія захворювання, як вона сприймала, то різних комплексів. Але ми стараємося в першу чергу не нашкодити. І
допомогти. Thank you.